Ми дуже цінуємо ті стосунки, які сформувалися між нашими країнами. В умовах тих викликів, які стоять сьогодні перед Європою, перед Україною, перед Польщею, позиції наших країн повинні тільки зміцнюватись, і координація наших дій повинна також посилюватись. Хочу вас проінформувати про ситуацію в Україні. На превеликий жаль, у мене нема великого оптимізму щодо розвитку подій. У нас з 1 вересня була чергова домовленість про припинення вогню, але тільки декілька днів можна було вважати, що обстрілів мінімум. Останні дні кількість обстрілів знову вийшла на середню кількість по минулому місяцю. Протягом сьогоднішньої ночі було 54 обстріли з використанням знову важкої техніки і зброї, і мінометів, і артилерії тощо. Тобто знову вийшли на формат активізації протистояння.